Вітаю! Британія представила новий план війни на цей рік. Стратегію приїхав, привіз, точніше, Грант Шапс та генерал Радакін. Приїхали зустрічатися з сирським, Зеленським, з оточенням і, власне, представили стратегічний план. Після Києва мали їхати в Одесу, але хтось цей план злив. Довелось повертатись на Британію. Давайте проговоримо цю історію, що за план, хто міг злити. Загалом, як Росія могла дізнатися про її супергостей, які готувалися так сюди приїхати, що не те, що комп'ютери, там айпеди, телефони залишали в себе вдома в Британії, навіть якщо зубна щітка мала батарейку, вона мала залишитись в Британії. Ніяких павербанків, нічого, що могло б їх тут ідентифікувати чи вичислити їх переміщення. Летіли в Польщу, таємними ходами вночі пробирались в Україну, ну але хтось злив. Що за план і всі деталі зараз пройдемось з вами, але два прохання. Давайте доб'ємо наш збір для Хартії. Неділя, я думаю, ідеальний день, щоб це зробити. Більше, ніж 90 тисяч ми з вами, 900 тисяч. Ми з вами зібрали до мільйона, залишилось по 30 копійок, друзі. Все по 30. По 30 копійок кидаєте, можете і по 300 гривень, і по 500, але наш улюблений з вами донат – це 100-200 гривень, це прям ідеально. От, і ви насипаєте, і одразу завтра перечисляємо гроші, запускаємо в роботу, купляємо реби. Реби, які зберігають життя для хлопців, дівчат із Харкії на Лимано-Куп'янському напрямку. Це перше. Друге. Підпишіться. Підпишіться на цей YouTube-канал. Нас атакують російські боти і тролі, понижують видачу. Вас мільйон, який дивиться цей YouTube постійно. Але якщо ви не підписані, то він може просісти через ці атаки, і ви потім його не знайдете. Тому, будь ласка, підпишіться, чорна кнопка під низом, нажали і поїхали далі. Так? Давайте проговоримо. Власне, приїхали, скажімо так, наші стратегічні друзі і партнери, ніхто не сумнівається, що Британія один з найпотужніших друзів, дуже хоробра, класна, сильна, і Британія каже, слухайте, ми приїдемо, таємна зустріч, поговоримо, який буде план. Зараз про це вже написала газета The Sunday Times. От, велика стаття, розбір, просто такий великий сюжетний матеріал, як виїжджали, як приїжджали. От, і ще скажу, що ще й в цей матеріал не потрапило, ми потім вже далі більше новин знаємо. Так от, приїхав одразу міністр оборони Грант Шапс, людина, яка вже втретє приїжджає в Україну, двічі як міністр, ну і взяв генерала Радакіна, одного з топових людей, який допомагає Україні, який тоді працював з Залужним, зараз приїхав знайомитися з Сирським. От. Ну і дуже цікаво, там розкрили ще й роль самого Радакіна, але дуже важливо, що вони приїхали, зустрічалися з Зеленським в Мар'їнському палаці, і вони розповіли план. Зараз вже це можна говорити, це вже є в пресі. Що, типу, українці, укріпляйтесь на півночі, укріпляйтесь на сході, але будемо брати Крим. Вони говорять, дивіться, у вас є круті можливості через ракети, які в поєднанні Storm Shadow з нашими Нептунами дають непоганий результат. Тобто винищуємо все, що можна на території Криму, беремо під контроль море вашими дронами, нашими ракетами, говорять британці, і зачищаємо. Одним словом, ідемо звільняти Крим. Ось такий козацький план. Ну, приблизно так козаки й робили. Ну, а тільки замість чайок в нас сьогодні штормшедок. Ну і, власне, перед цим, як вони вилетіли, Путін обстріляв Зеленського та грецького прем'єр-міністра, ви пам'ятаєте, була ця інформація. Загалом це все йде навколо 7-8 березня, тобто це раніше було. І британці зрозуміли, що є обстріли, але все рівно їдуть в Україну, тому що обстріли були за кілька сотень метрів і кілька людей вбило. Порядка 5 людей росіяни вбили і за кілька сотень метрів від Зеленського та грецького прем'єр-міністра. Прилетіли, значить, ракети, але британці все рівно приїжджають, зустрічаються в Мар'їнському палаці, представляють Зеленському цей план, вони дуже класно все проаналізували, підготувалися. Ну і, власне, каже, що давайте ціль, план на цей рік будемо звільняти український Крим. А там будемо тримати лінію оборони, головне, щоб не пропустити. Вернемо Крим, далі будемо думати. От, Зеленський вийшов в супер настрої, типу, гарний, класний план, все супер, типу, давайте.
От. А і вся делегація теж була задоволена, всі задоволені. Радакін з Шапсом їдуть до свого посольства, там зустрічаються з Стефанішиною, говорять про вступ в НАТО, вони кажуть, що вони максимально нас підтримують. Єдине, що можливо не в війну, тому що пряма конфронтація, але типу все, що треба, ми готові зробити і залишаємося найбільш відданими для України. Плюс статті вони розповідають цій Sunday Times, що, дивіться, крім того, що говорили про НАТО, загалом важливий експорт. І Радакін, як один з тіньових помічників і друзів України, допомагає тримати безпекову ситуацію на морі. От, і британці говорять, що ріст економіки цього року прогнозується 4,7%, майже 5%. І це дякуючи морю, тому що ми можемо вивозити нашими кораблями зерно. І, власне, Радакін – один з архітекторів цього коридору. Росіяни пропонували з турками з ООН свій коридор, він провалився. От, і британці допомогли нам вибудувати свій коридор. Я вам розповідав, що Ердоган на переговорах з Зеленським казав, давайте відновимо коридор. На що Україна сказала, слухайте, який коридор? Ми вже свій збудували, ви нам нашу. Нащо ви нам впарюєте те, що в нас і так уже є? Не продавайте нам, як циган, сонце. Ми все самі розуміємо. Ми маємо сильну позицію через британські ракети і наші дрони, які по воді знищують російські кораблі, і ми вже там більше 20%, я думаю, вже четвертину російського флоту знищили. Це стара стратегія, до речі, британці її непогано знають, бо саме французи використовували позицію Давида проти Голіафа на морі, коли в британців був суперфлот, французів такого не було, і от вони використовували тактику знищення великих кораблів. Тому Україна сьогодні мобільна, на дронах, з гарним інтернетом знищує російські кораблі, відправляє їх на дно. І саме це призвело до того, що ми можемо нашими красивими корабликами вивозити зерно. Більше того, Радакін включив ще й свої зв'язки в лондонському сіті, от, тому що дуже дорога перевозка була. Якщо до війни, вони тут навіть в статті наводять ціни, там вартість була 0,025 цента, потім стало 0,5, то коли Радакін залучив страхові компанії, і це Lloyd's і Marsh McLennan, американський страховщик, вони знизили перевозку з 5 центів до 0,7, ну, тобто в 7 раз. Ну, от, так, дорожче, ніж було, в 2-3 рази, в 2,5 до війни, але в війну 0,7 краще, ніж 5. Ну і, власне, запрацював цей коридор, і Радакін дійсно такий потужний генерал, який не тільки знає, як тримати мілітарну ситуацію на морі і робити Чорне море українським, але й залучає страхові компанії, залучає великі фінанси, щоб страхували наші вантажі, тому що дійсно не всі готові входити в такий бізнес, а вони нам допомагають. Ну і матеріал говорить про там Storm Shadow, говорить про зерновий коридор і, власне, час перебування Шапса з Радакіним в, ну, говорить про важливість моря, ракети і деокупацію Криму. Ну і зустріч в посольстві, і тут до них приходять розвідники, які кажуть, Путін знає, що ми їдемо в Одесу, не можна їхати, друга частина, як вони кажуть, second leg, ну от друга нога, значить, їхньої другий крок їхнього плану, який під суперсекретом, злито. І от вони кажуть, все, типу, давайте повертатись назад. Вони вранці, рано вранці виїжджають на Польщу і далі летять в Британію. І, власне, Шапс дуже злий від того, що хто міг злити. Друге, що Путін стріляє по західних лідерах, хто він такий, ми його покараємо. Ну, от, що він собі взагалі думає. Але в автор статті, плюс в них там ще пригода, якої нема в Sunday Times, от, вони пролітають над Калінінградом, Путін блокує GPS його літака і загалом, типу, наражає його на небезпеку, тисячі коридорів над Європою, ну і, типу, в ідеалі, в думці Путіна було, типу, щоб він влетів в якийсь інший літак, Путін ставить, ну, ви пам'ятаєте, MH17, Путін ставить під загрозу пасажирські літаки тільки, щоб нанести якусь політичну військову шкоду своїм ворогам. Ну і, власне, Путін закидає ось таку річ, з Калінінграда глушать, вони пролітають 30 хвилин без будь-якого зв'язку, ну і в кінцевому випадку все нормально, вони долітають, але дуже злі,
Ну, а те, що Путін собі ось таке дозволяє. Україні теж злі, ми з вами, наприклад, що хтось злив цей секретний план. От, якраз така друга частина Одеси, де все це проговарювалось, де вони мали поїхати побачити і запланувати ще деякі речі. От, тобто злили інформацію в нашим ворогам. Ось цю людину треба знайти і покарати. Тому що так ми війну не виграємо, якщо криси та щурі будуть зливати, якщо в наших штабах будуть кроти. Розумієте? От, напишіть, будь ласка, як ви думаєте, хто це міг бути. Перше і друге, чим я хотів завершити, Шапс читав книжку. І це, ну, я думаю, що те, що злили, його дуже розчарувало. І він читав книжку одного з лорда Деннета «Від перемоги до поразки». От, і The Sunday Times журналіст каже, що от інколи можна прозівати і втратити суперсильні позиції, і потім вийти на такі от слабкі. Ну і, власне, це історія про те, що дуже важливо тримати стрій, дуже важливо не зливати інформацію, а тих, хто зливає, самих зливати в унітаз. Ось така історія, бачите, є чорти, є кроти. От, і тут треба провести дуже потужну роботу, тому що британці вкладаються в нас як можуть, британці нам допомагають, роблять плани, допомагають страхувати, допомагають ракетами, а ми тут розкидаємося направо і наліво. Цією інформацією треба вичищати кадри, тому що Україна не переможе, якщо тут будуть російські воші. Друзі, підпишіться на цей YouTube-канал. Бачите, ми з вами вичищаємо російських агентів в YouTube, але треба їх вичищати загалом з країни. От, але вони нас атакують, тому підпишіться, щоб ми точно були на зв'язку. Друге, Хартія. Давайте допоможемо Хартії. В неділю дозакриємо цей збір. Нам залишилось менше 100 тисяч гривень. 900 тисяч ми зібрали, доб'ємо цих 10% і збір буде закрито. Реби куплені, солдати в безпеці. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!